Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної держадміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю в студії. Та, ви сказали, да, сьогодні зранку росіяни прицільно вдарили керованими авіабомбами по селу Львова Береславського району. Також гатили і по корабельному району Херсона, там поранення дістав чоловік. У селі Казумис ворог атакував цивільну автівку, слава Богу, жертв немає. Вчора 45 разів обстрілювали область, вони гатили з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Загалом по мирних населених пунктах Херсонщини випустили понад 200 снарядів. Пане Олександре, в оперативному командуванні «Південь» заявили, що попри от все, така інтенсивність значно зменшується обстрілів, я маю на увазі. Чи відчуваєте це? Так, да, якщо порівнювати з кількістю обстрілів, які були на початку цього року, то щільність ворожого вогню зараз дійсно зменшилась. Однак тактика росіян залишається незмінною. Це терор проти жителів Херсонщини. Вони продовжують прицільно бити по мирних населених пунктах, аби зруйнувати більше цивільної інфраструктури і вбити більше людей. Ну, до речі, днями місцевих закликали евакуюватися через ці обстріли і через загрози. Чи прислухаються люди? Так, да, ми постійно над цим працюємо, закликаємо людей евакуйовуватись до більш безпечних регіонів, навіть в зоні Херсонської області, адже ворог продовжує щодня стріляти. З моменту звільнення правобережжя до більш безпечних регіонів виїхали понад 17 тисяч людей, з них майже 2100 дітей та 260 маломобільних осіб. Тільки за вчорашню добу евакуювались 90 осіб. Є можливість, як і на залізничному транспорті, так і на автомобільному виїжджати, на залізничний вокзал та автостанція працює щодня, возять людей, волонтери долучаються до цього механізму, допомагають пенсіонерам, інвалідам і дітям доїжджати до автовокзалів і далі. А чи є все-таки ті, хто повертаються? Так, да, деякі є, і більшість цих людей, вони на півночі нашої області, там більш спокійно, і в область повертаються люди до своїх домівок. Тим не менш, не дивлячись на обстріли і складну ситуацію, в області все-таки проводяться відновлювальні роботи. От доставили 200 ремонтних наборів для відновлення житла, паливні брикети та модульні медпункти. А як взагалі тривають роботи? Ну, робота волонтерів, благодійників, міжнародних організацій – це потужна допомога у відновленні нормального життя на звільненій Херсонщині. Дійсно, жителі області отримують всю необхідну допомогу від продуктів харчування до ремонтних наборів та і мобільних модульних будинків, які зараз встановлюються в Херсонській області. Повноцінне відновлення області дійсно гальмують постійні обстріли, адже ми можемо припустити до повноцінної відбудови об'єктів, пошкоджених або зруйнованих росіянам. Як тільки ми окупантів відкинемо хоча б на 40 кілометрів, ми почнемо ці роботи. Нині ми кидаємо усі зусилля на відновлення систем життєзабезпечення, соціальних послуг, ну, медичного обслуговування тощо. А звідки берете ресурс, я маю на увазі грошовий, тому що ну, це доволі великі гроші. Скільки взагалі треба грошей для того, щоб відновити зруйновані території? Це дуже багато. На відновлення усіх пошкоджених об'єктів треба колосальні суми. Нині ми зафіксували на Херсонщині пошкоджених або зруйнованих понад 5800 цивільних об'єктів. Нині назвати точну суму неможливо, адже триває обстеження,
та складання проєктно-кошторисної документації. Тільки після цього можна буде говорити про остаточні цифри, але мова йде про десятки мільярдів гривень. Ну, для прикладу, тільки для придбання техніки та матеріалів для відновлення електропостачання на всіх тільки доокупованих населених пунктів зараз потрібно майже 700 мільйонів гривень, а для відновлення газопостачання понад 21 мільйон. От, до речі, стосовно електропостачання, тому що ми раніше з вами розмовляли, що поки що не всі населені пункти є з електропостачанням, тому що складна ситуація. Ми пам'ятаємо, що коли росіяни відходили, вони дуже багато чого зруйнували, і тепер це все треба відновлювати. Чи вдається це от зараз відновлювати? Скільки ще населених пунктів залишається без електрики? Дивіться, ну завдяки титанічній праці енергетиків, допомозі держави вдалося повернути вже 132 населених пункти з 228, які зараз з електроенергією. Тільки минулої доби до мережі під'єднали 6 сіл Бориславського району. Це Високе, Вирівка, Матросівка, Чайкіне, Вітрове і Краснолюбецьк. Загалом тільки за сутки ми ще 775 об'єктів, абонентів підключили до світла завчора. А стосовно от загального відновлення, ви вже сказали, що в гуманітарній ситуації допомагають і волонтери, і з різних регіонів. А от щодо відбудови, до відновлення от будинків, до ремонту, відновлювати це власними силами, чи все-таки залучаєте теж добровольців, які приїжджають і допомагають це все будувати? Да. Для часткового ремонту, поточного чи капітального, залучаємо благодійників, приїжджають волонтери з різних регіонів країни на допомогу жителям нашої області. Також самостійно долучаємося. Зараз взагалі є створена агенція відновлення, з якою ми працюємо над комплексним відновленням населених пунктів. А щодо розмінування, тому що ситуація на Херсонщині все-таки поки що залишається ще складною. От яка вона? Чи продовжуються роботи? Як інтенсивно вони продовжуються? Да, розмінування Херсонщини активно триває. Однак росіяни рясно засипали нашу землю різним сміттям, мінами, снарядами, розтяжками і так далі. Це все прибирають наші сапери, як і військові, як і Державної служби надзвичайної ситуації, як і волонтери, залучені організації, поліцейські і так далі. Станом на сьогодні від російської вибухівки очищено понад 12 тисяч гектарів території. Тільки минулої доби обстежили 165 гектар і знищили 233 вибухонебезпечні предмети. На жаль, минулий тиждень виявився трагічним в плані підриву цивільних на російських мінах. Лише за 7 діб минулого тижня вибухівка залишена росіянами, скалічила 8 жителів Херсонщини, а одна людина загинула. Хочу, користуючись нагодою, вкотре звернутися до херсонців, будь ласка, дотримуйтесь елементарних правил мінної безпеки. Берег річки, лісосмуга, поле – це потенційно заміновані території. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і всім херсонцям теж гарного і, головне, безпечного і спокійного дня. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної державної адміністрації.